Агента військової розвідки Російської Федерації судитимуть на Черкащині за державну зраду. За даними слідства, уманчанин збирав відомості, що становлять державну таємницю, зокрема інформацію щодо кількості та місця знаходження бойових припасів на території однієї з військових частин Черкаської області, і передавав країні агресору. В момент фотографування таємних документів чоловіка і затримали з липня війну СІЗО. Обласні прокурори затвердили і скерували до суду обвинувальний акт за інформацію, передано російським спецслужбам. Затриманий отримав аванс у розмірі 500 доларів. США та планував додатково отримати значну грошову винагороду.